13.30 на годиннику. Час новин на Поділля-Центр. У студії Надія Драганчук. Вітаю. На акцію протесту у Хмельницькому вийшли близько 10 людей, хворих на ниркову недостатність. Вимагали від обласної влади створити робочу групу з розподілу державної субвенції на потреби людей з такою хворобою. А ще покращити в області якість процедури гемодіалізу і відкрити спеціалізоване відділення на базі Хмельницької міської лікарні, каже ініціатор акції Володимир Гаврилюк. Нині в краї проживають 257 осіб, життя яких залежить від процедури гемодіалізу. Акцію влаштували до Всесвітнього дня нирки, який цьогоріч припадає на 8 березня. Сьогодні ми якби вийшли всі разом, щоб об'єднатися. Для чого створюється ця робоча група? Для того, щоб дослідити, що на ринку є набагато дешевші засоби медичної допомоги, які необхідні на діалізи, тобто це апаратура, обладнання, фільтра до них, які дешевші в рази і вони кращі. Акція тривала півгодини, після чого мітингарі пішли до голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука. Розширений матеріал готується до ефіру. Чим закінчилася мирна акція протесту, розповімо у наступних інформаційних випусках. Квартири трьох хмельничан обікрали за добу. Злодії орудували на вулицях Козацькій, Бандери та Курчатова. З помешкань хмельничан зникли гроші, срібні та золоті прикраси. У прес-службі Хмельницького відділу поліції зазначають, крадії проникали до осель через вікна. Більшість крадіжок відбулася вранці. Підозрюваних поки що не затримали. Стартував прийом заявок на участь у програмі громадської ініціативи Хмельницького на 2016-2020 роки. Подавати ідеї щодо покращення життя міста можуть представники громадських та інших неприбуткових організацій, обласного центру, а також ініціативні групи містян. Автори найкращих проєктів отримують гранти на їх реалізацію. Писати можна за 8 напрямками – територія твого міста, арт-простір Хмельницького, спортивний Хмельницький, сучасна освіта, а також IT Хмельницький, здорові мешканці, місто-підприємець і відповідальне місто. Роботи приймаються до 2 квітня в електронному і паперовому вигляді, повідомили в Хмельницькій міській раді. 80 випадків куріння в невстановлених місцях зафіксували від початку року у Хмельницькому. Про це повідомив речник управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Усіх правопорушників притягнуто до відповідальності. Вони сплатили штрафи у розмірі від 51 гривні до 170. Заборонено курити на дитячих майданчиках, на зупинках, а також в під'їздах. До речі, саме про куріння в під'їздах найчастіше звертаються громадяни. З початку року було задокументовано понад 80 випадків куріння в заборонених місцях. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність за дане правопорушення за статтею 175.1, де передбачений штраф у вигляді як попередження, так і суми саме штрафу від 51 до 170 гривень. З граю лебедів-шипунів щодня рятують від голодної смерті у Летичеві. На перший рік пернаті зимують на водоймі Щедрівської ГЕС. Учні та педагоги Летичівської НВК номер 3 приносять пернатим кашу та зерно. Лебеді неполохливі і охоче дозволяють себе годувати, тому й не замерзають. Як розповіли у Летичівській селищній громаді, в сильні морози рятувальники стежили, аби птахи не примерзли до криги і спеціально для цього тимчасово відкрили шлюзи місцевої гідроелектростанції. Дитячий ансамбль народного танцю «Гілея» Кам'янець-Подільської 6-ї школи здобув перемогу у всеукраїнському фестивалі-конкурсі мистецтв «Україна – країна талантів». Творче змагання відбулося у Хмельницькому. Кам'янецькі танцюристи представили композицію «Печуть діти хлібчик», «Український народний танець гопак» та «Пустотливу польку», повідомляють у прес-центрі управління освіти і науки Кам'янець-Подільської міської ради. Старовинне рукоділля, а саме вишивку атласними стрічками, відроджують у Кам'янці-Подільському. У центральній районній бібліотеці над цим працює творча майстерня «Нота натхнення». Наталія Харченко, представниця художнього відділу Державного історичного музею-заповідника, вважає, старовинні ремесла і рукоділля мають відродитися і стати модною тенденцією сучасних українок. Вона переконана, що вишивка стрічками, якою прикрашають одяг, сумки, головні убори та рушники, невдовзі поверне собі прихильність модниць. Для всіх охочих освоїти техніку рукоділля учасниці клубу «Нота натхнення» провели перший майстер-клас із назвою «Стрічковий релакс». Про новини спорту – далі. Спортсменки з Деражні стали бронзовими призерками Чемпіонату України з пляжного волейболу в приміщенні серед дівчат віком до 17 років. На третю сходинку п'єдесталу піднялася команда «Чорна Мельник». Разом з нею на медалі змагань претендували 25 українських дуетів.
За п'яте місце ми зустрілися з командою «Кривий Ріг» і «Дніпропетровська команда». Ми їх виграли 2-0 легко і зайшли до четвірки. І на слідуючий день, фінальний тур, ми починаємо грати з старшою командою «Чорноморська», де теж маємо пораз. І виходимо грати за третє-четверте місце з командою «Житомир» і «Одеса». Це пара спільна така з'єднана. І їх виграємо 2-0 і стаємо бронзовими призерами. До чемпіонату світу з кульової стрільби готуються хмельничани Денис Баблюк і Христина Гілевич. 16-річні спортсмени мають звання майстра спорту України і лідирують у всеукраїнському рейтингу стрілків-юніорів. Тиждень тому в складі національної команди вони дебютували на чемпіонаті Європи в Угорщині. Про здобутки хмельницьких стрілків на континентальній першості і їх підготовку до світових змагань – далі в сюжеті. 11-класник Денис Баблюк заряджає гвинтівку і цілить у рухому мішень. Кульовою стрільбою він займається 4 роки, у тирі тренується 20 годин на тиждень. У цьому році спортсмен дебютував на чемпіонаті Європи і став першим в особистому заліку у вправі ГП-12, де найкраще відстріляв 30 пострілів швидкого і стільки ж повільного бігу. Коли я попав в фінал на ГП-12, то перед фіналом я ні з ким не розмовляв. Ну і так і налаштувався. Спочатку я виграв, був в армянина 6-0, а потім стріляв за золото і програвав Норвегу, програвав 2-0, але потім зібрався і виграв його 6-2. Першим на чемпіонаті Європи Денис Баблюк став і в командному заліку у вправах ГП-12 і ГП-11А, де спортсмени робили 20 пострілів змінного бігу. Найкращим результатом хмельничанки Христини Гілевич в особистому заліку на континентальній першості стало третє місце в праві ГП-11А. У командному заліку вона стала там другою, як і в праві ГП-12. Як і Денис Баблюк, Христина Гілевич на чемпіонаті Європи виступала вперше, каже, проаналізувала помилки і вже працює над їх виправленням. Потрібно буде частіше тренуватися, виправити свої помилки. Потрібно навчитися фіксувати приклад. Попрацювати над психологічною підготовкою Христини Гілевич перед чемпіонатом світу планує її тренер Петро Бардецький. Каже, хвилювання заважають спортсменці показати все, на що здатна. У стрілецьких здібностях Христини і Дениса, запевнив тренер, не сумнівається. Це було, в принципі, видно зразу, коли вони тільки до мене прийшли займатися, тому що Христина... Дуже їй подобалось тренуватись, змагатись, вигравати. Також і Денису. І Денис мене ще вразив і тим, що він дуже зосереджений був завжди, зібраний. Коли тренер щось пояснює, завжди уважно слухав, ніколи не відволікався. А це в стрільбі має дуже величезне значення. Чемпіонат світу з кульової стрільби запланований на вересень. За словами Петра Бардецького, туди хмельничани поїдуть, якщо на це виділять кошти. Чи поїдуть чи ні, то вже залежить від того, чи будуть винайдені кошти. Тому що змагання будуть проводитися в Кореї, витрати там будуть чималі. На кожного спортсмена потрібно буде десь біля 2500 доларів. Частково обіцяє профінансувати міністерство. Частина прийдеться, так би мовити, домовлятися з місцевою міською владою, з обласною владою. Якщо кошти будуть віднайдені, звичайно, вони поїдуть. Найближчі ж змагання для Дениса Баблюка і Христини Гілевич – чемпіонат України, запланований на квітень у Львові. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. У ці хвилини на стадіоні Хмельницької ДЮСШ №1 товариський матч грають місцевий футбольний клуб «Поділля» і волочиський «Агробізнес». Це друга зустріч команд у міжсезонні. Перша, нагадаю, завершилася на користь футболістів із Волочиська. У січні клуби зіграли з рахунком 1-0. З яким результатом завершиться цей матч, ми розповімо в наступних інформаційних випусках. За спарингом стежить моя колега Світлана Поробок. На цьому ми завершуємо випуск. Побачимось вже о 17:00.